різнобарв'я квітів, витонченість пелюсток та химерність листків. Не виставка, а справжня весняна феєрія. На кілька днів Хмельницький обласний літературний музей перетворився на справжню квіткову казку. Місцеві колекціонери у замбарських фіалок вже всьоми презентували своїх зелених улюбленців. Колекція пані Олени на цьогорічній виставці – одна із найчисельніших. 12 років займаюся фіалкою. Заразила мене найліпша подружка моя. Я прийшла і побачила в неї не одну фіалку, а зразу побачила, мабуть, вже в неї було штук 30. І все, я загорілася. Це дуже захоплює, затягує, що вже тяжко відказатись від такого. Інший раз я думаю, що і тяжко, бо це вечірня робота, це не основна моя робота, вважаю, що треба ввечері до нього тільки йти, бо основну роботу я маю зовсім другу, а це таке хобі. Наталя добре пам'ятає, як у її квітковій колекції з'явилася перша фіалка. Нині їх вже близько 500, а найбільше дівчина пишається ось такими. Трейлерні фіалки – це фіалки кущові, вони ростуть не просто одна розеточка, їх можна садити по 3-4 штучки в горщик, великий горщик, і вони, виходить, ростуть як клумбою. І цвітіння в них може бути цілий рік. Вони одні цвіточки зацвітають, відцвітають, потім появляються нові, і так довго-довго, в них дуже довго цвітіння. Дуже в мене ще є цікава фіалочка, це сорт ПЛ Зімфіра. Чим вона цікава, дивіться, які в неї листочки, це називається турчурна листва. Ось, яка форма. Це тільки нова селекція, тільки починають з'являтися сорта з такими от листочками. Дуже цікаво. Не тільки помилуватися квітами, а й отримати поради. Колекціонери охоче діляться власними секретами. Запевняють, доглядати за тропічними красунями неважко. Головне – це увага та турботливі руки. В першу чергу її вже полюбити спочатку. Вона це відчуває. Поливати буквально по чуть-чуть, тобто багато не треба, не заливати, на сонці не ставити. Вона любить світло, але сонця не любить, бо вона жовтить. Виставка фіалок у Хмельницькому обласному літературному музеї триватиме до 8 квітня. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.